це були вони, патріархи Стамбула, погані, пюли для нас. Це то є правда. А ино так, пока константинопольские патриархи исповедовали православие, вони видели у Львові, у Києві, у Москві преємників Ромейської імперії. Приходили сюди на поміч, де допомагали їм наші предки грошами, де вони допомагали духовним, як вони фактично возродили Київську митрополію од Унії. І сповідували ото, вопреки даже османській неволі. Да, вони були в неволі, но вони завжди знали, що там, у Львові, руський Львів, руський Київ, руська Москва, то все їх держиться. Кстати, доказательством всього тезиса є взаємодія і православного Константинопольського патріарха вже Якима III вже у 20 віці, котрий уєдно з ідеологом возрождення патріаршества на Руси після 18-го року Волинського архієпископа апа Київського митрополіта Антонія Храповицького. Це була славна історія двох великих ієрархів, коли вони зробили много діла добра для православ'я і в Прикарпатті, і в Подкарпатті.